Тож Берлінський чайний фестиваль проходить з 17 по 19 листопада. Сьогодні 17 п'ятниця. Я проїхала зранку в Берлін. Зараз біля Бундестагу гуляю. Мені дуже подобається ця зона Берліна. Не знаю, чи можливо таким простором, такою монументальністю. І тут поєднуються і модерн, і така стара будівля Бундестагу. Я сьогодні насолоджуюсь Берліном, гуляю, тому що перший день фестивалю – це для професіоналів. Участь там коштує 90 євро. Ну і я подумала, що поки що мені немає сенсу там приймати участь. Це було б цікаво послухати, але платити 90 євро, коли я не маю ні чайного бізнесу, ні, немає ніякого чайного простору, якби не дуже має сенс. Тому я сьогодні насолоджуюсь холодним осіннім Берліном. Погуляю, схожу, може, на якийсь маленький шопінг. І ще хочу придбати штолен, бо йде Крісмас. А тут мені сказали, що найкраще це дрезденський штолен, тож хочу його знайти в супермаркетах. І завтра вже буде основний день для відвідувачів, де буде багато воркшопів, багато майстер-класів, звичайно, дуже багато різних чаювань, тестувань і так далі. Буду вам все максимально показувати. От, ну а зараз одягаю рукавички, бо дуже холодно. Запрошую вас зі мною трохи прогулятися, подивитись на людей, на будинки подивитись, бо вони всі такі різні. Познаходити такі дворики. До речі, Бранденбурзькі ворота були затягнуті плівкою, мабуть, там якісь роботи. Шкода, бо я їх дуже люблю. Це вечірній Берлін. І взагалі місто вже повним ходом готується до Крісмасу. Вже зараз обідня перерва. От, я живу якраз просто через дорогу від цієї великої церкви, де проходить фестиваль, тому мені одна хвилина перейти дорогу і прийти в мої апартаменти. І я вирішила прийти пообідати дома, тому що, ну, на фестивалі всередині там є тільки такий маленький кіоск, де роблять дімсуни, але якби це на вулиці, і там треба їсти в одязі, мені таке не дуже подобається, тому я швиденько пішла, і в мене прямо під входом є турецький ресторан. Я дуже турецьку кухню люблю, і він теж був абсолютно запакований людьми. До речі, вранці така сама ситуація була, я ще така наївна, подумала, зараз я зберуся, піду, з'їм смачнющий турецький сніданок і піду, значить, пити чай. Я проходжу, а там не те, що забитий весь ресторан, а там ще й величезна черга на вулиці. Тому я швиденько побігла, купила просто тут на розі банани і печиво, і це був мій сніданок. Ненавиджу такі сніданки, ну але що було робити? Просто вже не лишалося часу кудись йти шукати інше місце. І я подумала, що на ланч я точно поїм в турецькому ресторані турецьку кухню. Я прийшла, там теж забито і теж черга. Але оскільки я тут живу через 100 метрів, то я просто взяла з собою і спокійно, приємно поланчувала. От зараз, до речі, я, у мене guilty pleasure, я їм пахлаву, обожнюю насправді пахлаву. Я взагалі не люблю солодкі, але от пахлаву, прям просто це для мене такий виняток. І я буду її пити з звичайним турецьким чорним чаєм. Ну, тому що я думаю, що є такі продукти, от, які треба просто якось to keep authentic. So, турки їдять пахлаву, п'ють чорний турецький чай, тож я роблю так само. І кілька слів зараз, поки в мене ще такі
свіжі враження, розкажу вам, що вже відбулося на фестивалі за півдня. Я прийшла до відкриття, там вже була черга. Класно, що я придбала квитки онлайн, тому що ті люди, які були вже з квитками, там теж була черга, але принаймні це вона рухалася швидше. Видавали браслетики, у мене, бачите, от full day. І все, потім тобі дають чашечку. Значить, з якої ти будеш все куштувати порцелянову, і все, і ти йдеш. Я забронювала собі місце в медитативній кімнаті, і там було чаювання і медитація, значить, в тиші. От, я трошечки запізнилася, але дуже класно, до речі, що я забронювала, тому що там було там тільки щось 15-20 місць, і якби я не забронювала, я б не потрапила, тому що люди просилися, але ну, все, двері зачиняли, і значить, мені пощастило. Було дуже класно почати ранок під, знаєте, так завтикати під чашечку класно завареного шупуеру. Це було просто супер. І, до речі, церква, де проходить чайний фестиваль, вона дуже красива, дуже велика. Всередині просто вона така грандіозна. Там ще є орган. Я не знаю, під що її використовують, коли немає фестивалю. Я не думаю, що вона функціонує як саме церква. Можливо, там роблять якісь, не знаю, інші івенти або органні концерти, але вона дуже красива зсередини. І там видно, що вона відреставрована, тому що там є сходи, можна піднятися на гору. І от якраз по сходах я піднімалася в медитативну кімнату. І там дуже класна звукоізоляція, бо реально закрили двері, і просто ми сиділи в тиші. Це було дуже приємно. І оскільки зараз листопад, то Берлін весь такий в осінній погоді, і там такі приємні кольори в медитативній кімнаті. І ще за вікном якраз були ці жовто-гарячі дерева, і я сиділа, реально так завтикала. Було дуже приємно. Це був дуже класний початок дня. От, проводив цю медитацію, значить, хлопець з Чехії. Він також виставляє свій чайний магазин тут. От, ну, дуже мені сподобалося, а потім, звичайно, я занурилася в цей чайний вулик, тому що, ну, просто людей дуже багато. Я насправді була вражена масштабом. От, тому що, ну, реально багато людей, дуже багато, і ти чуєш і англійську мову, тобто багато ще поприїздило людей з інших країн, не тільки німці. От. Дуже багато класних, достойних чаїв. Я пройшлася, зробила такий перший кружок, все покуштувала. От, і ще поки що нічого не встигла придбати, тому що я думаю, так, зараз я все покуштую, а потім повернуся і куплю. Але потім, коли я дійшла там до якогось там продавця, я вже розумію, що я забула, де було смачно, бо я так собі занотовувала в голові. Там смачно, тут смачно. Але потім в мене все змішалося, от зараз піду по другому кругу і обов'язково, звичайно, на згадку придбаю якісь класні чаї, бо чаї дійсно смачні. Ну, трошки про організацію. Значить, квитки коштують, ну, там було так, я купляла на сайті, там можна було купити, значить, по півдня, і півдня коштувало 11,5 євро, тобто це півдня. І можна було купити full day, цілий день, за 18, мені здається, з половиною євро. І, але ця опція була вже відсутня, тобто вона не клікабельна була, не можна було її придбати. І я подумала, ну я ж по-любому хочу бути цілий день. То я купила, значить, два рази за, ну, тобто першу половину дня і другу половину дня, тобто на 3 євро переплатила. От, ну не знаю, чому так якось дивно. Потім за те, щоб в гардеробі лишити, значить, пальто 2 євро. Треба платити. Я пальто лишала, бо дуже жарко. Я не знаю, скільки в Німеччині коштує опалення, але таке враження, що воно безкоштовне, бо тут дуже жарко скрізь. На контрасті з Бельгією це дуже, як це кидається в очі, і ти дуже це відчуваєш, бо в Бельгії всі економлять, бо дуже дороге опалення. Тут просто жара, я навіть прикручувала в своїх апартаментах, значить, опалення, бо реально було дуже жарко. От, тому я здала пальто, а зараз виходила на ланч, і я кажу, це я повернуся, мені знову 2 євро вам платити. Вона каже, ну ні. І вона мені там зробила таку приписку, вона повернеться. Тож я повернуся зараз і маю надію, що я не маю платити знову 2 євро. От,
Ну і власне все. Є різні також зони, там йдуть майстер-класи, лекції. От, наприклад, це чаювання в тиші зранку, воно було безкоштовне, але там був дуже обмежена кількість людей. А є якісь семінари, які там коштують, коротше, ціни від 5 євро до 25. От, здається, самий дорогий 25 євро. От, ну не все насправді цікаво для мене особисто, і не все на англійській мові, тому що багато семінарів на німецькій. Звичайно, я не розумію ні слова на німецькій, окрім Данкішон, нічого. Тому, звичайно, ну, мене ці пункти програми не цікавлять. Зараз от я доп'ю чай, доїм пахлаву і піду. Там буде лекція про янча. Мені здається, буде цікаво, бо там буде можна буде спробувати, і там будуть розказувати, як, значить, розуміти смак янча і так далі. То хочу послухати. І ще якась лекція там буде, яку я собі відмітила. От, ну і хочеш купити все ж таки чай? Якийсь собі на згадку. Є небагато, кілька, значить, столиків з порцеляною, ну або з глиною, там чайнички продають і так далі. Але я якось цього разу не цікавлюсь цим, тому що, ну, в мене реально багато посуду. І якось так, щоб мені щось дуже впало в око, ні. Там я бачила, були такі тіпець, чайні тваринки дуже прикольні. Треба мені знайти знов той столик і точно щось купити. От, а так, в принципі, тільки чай куплю і так по плану. Ще бачила прикольні футболки з Гайвані. Думаю, теж собі купити. От, ну і власне все. А ще один такий магазин, значить, який я прям хотіла, прям відвідати. Це навіть не магазин, це дівчина, значить, яка малює листівки на чайну тему. І я відмічу її інстаграм. Вони реально такі влучні і такі класні, і я не бачила нічого такого, і це дуже оригінально. І я придбала у неї там 5 листівок. Тут на фестивалі коштує 5, ні, 10 євро, здається, а 10 листівок 20, щось таке. Ну, коротше, я придбала 10 різних листівок, і деякі навіть по кілька екземплярів, тому що, ну, я вважаю, що вони такі класні. Ну, от подивіться, наприклад, оце кейк. What other people want, what I want. І це ж прям про нас, ну подивіться, це ж прям про нас, про чайних людей. Ну просто це настільки. А оця листівка, це взагалі просто для мене топ. Подивіться. Я навіть коли подивилася, я спочатку перші кілька секунд я не розуміла, що до чого, бачите? Тобто по цій листівці, чи зрозуміє її людина чи ні, можна визначати, чи це справді чайна людина чи ні. Дуже круті листівки, взагалі супер. Ну що, поки що все. Я ще думаю, ввечері буду така вся втомлена і п'яна від чаю, але включуся і ще щось вам запишу. І все. Побачимось. Вже вечір. В Берліні я вже повернулася в свої апартаменти. Трошки втомлена. Зараз, можливо, трохи буду, значить, монтувати відео для сторіс або для шортсів. Просто, бачите, я ще навіть не зняла браслет. Хочу сказати, що мені дуже сподобалось. Це реально масштабна подія. І в другій половині після ланчу було навіть більше людей. Просто реально в там більш маленькому павільйоні був прям натовп. Тобто, щоб прийти до столу і там попити якогось чаю, треба було прям так проштовхуватися. Я думаю, що це дуже класно. От, поговорила з різними людьми, там з продавцями з Чехії. До речі, тільки одні представники були з Чехії в основному, і одні були дуже прикольна пара з Нідерландів, з Утреха. Мені сподобалися вони такі дуже душевні. Якби дійсно все роблять з душею, без якихось понтів і так далі. От. І, звичайно, я придбала деякі штуки. От покажу вам, значить, чашечку. Ну, це вона входила в квиток. От, бачите, Берлін Ті Фест. І тепер, значить, чаї, які я придбала, зараз вам покажу. А, по-перше, в продавців німецьких, я думаю, мені здається, що вони з Дрездену, Тівалд. От такий купила білий чай в такому кейку. Покажу вам. От. Бачите? Дуже сподобався мені білий чай. Він, здається, 19-го року. Я прям його попила. Він має дуже такий неординарний, дуже приємний смак.
От, тож я його купила, значить, цей такий млинчик маленький. Потім я ще купила улун, такий світлий, дуже класний, дуже такий цитрусовими нотами улун, в Наношан, це німецький такий бренд. Був власник, він також, до речі, веде YouTube-канал, в нього такий дуже на релаксі, такі дуже релаксові відео, він мені подобається, імпонує мені, от я його побачила, з ним познайомилася особисто, купила в нього цей чай. Так, потім я вам казала, що я зустріла класну пару з Утреху, з Нідерландів, і я в них купила два чаї. Значить, один це тегоні, але він такий більш трошки підсмажений, дуже смачний. А другий я купила Любао. От це Шупуер Любао, але ну, він більш такий звичайний, але знаєте, чому я купила? Бо мені дуже сподобалося. Значить, бренд їх називається Leaves with Hugs, тобто листя з обіймами. І вони для кожного чаю роблять свої. Значить, етикетки, і ви подивіться на цю етикетку. Я більше через етикетку купила цей чай. Ну, звичайно, я, якби мені не сподобалося, я б не купила, але просто етикетка, ну, просто мімішна. І от такий inner peace, ну, це більш така філософська етикетка, але оця з цими лисичками, це просто взагалі. От я купила ці два чаї в них, і ще я купила два чаї в продавців з Чехії, вони з Праги. І я купила, значить, Шупуер розсипний, отакий от. Він мені дуже сподобався. Ви бачите, така, такий. Дуже він мені сподобався, він такий якийсь, дуже такий оксамитовий, я б сказала. І ще купила улун. Купила улун такий, він також трошки підсмажений, я його купила, ну поп'ю, розкажу. Чайний фестиваль реально класний, я дуже рада, я не пошкодувала ні секунди, що я сюди приїхала на нього. Це класна подія для тих людей, які люблять чай, які цінують чай. І, мабуть, я от спостерігала за натовпом, які були люди, ви знаєте, були дуже різні люди. От просто не можна когось виділити, тобто були і більш молоді, і більш дорослі, і були і жінки, і чоловіки. Тобто я от не змогла виділити, наприклад, якщо в Києві, коли я була на київському фестивалі от вересні, то там я могла сказати, що там натовп більш такий молодий, тобто там більш хіпстерська така була от основа цього натовпу, а тут ну просто неможливо виділити, тобто були абсолютно різні люди. Було звичайно, що багато німців, було також багато англійців, от дуже багато було англійської мови. З України я, мабуть, нікого не почула, тільки я от була. Ну, принаймні, я не чула ніде в натовпі українську мову. От, були італійці, трошечки, зовсім трошечки. Один раз, мабуть, я чула італійську і чула кілька разів іспанську. Все. От такий от був натовп. Дуже цікаво, всі продавці такі дуже привітні, все-все розказують, все. Я маю так собі... Можу уявити, як взагалі вони втомилися. Тобто ви стоїте просто з 10-ї ранку по 7-му, просто 9 годин поспіль ви заварюєте цей чай, заварюєте, самі п'єте і частуєте людей. Тобто, звичайно, це втомлює, я думаю. От, звичайно, це постійно такий гул, все гуде, але це тусовка, це дійсно фестиваль, тому з задоволенням великим буду приїздити ще. Наступний фестиваль, який я так собі запримітила, це буде в Празі 24-25 лютого. І я отак от собі налаштовую лижу туди поїхати, також туди потрапити. Не знаю, чи поїду, чи ні, от, але в принципі так планую. Планую, бо також от з цими продавцями з Праги, з якими я познайомилася, у них є дуже класний простір чайний в Празі. І мені цікаво і піти до них також, і знову ж таки, і піти на фестиваль. Тому подивимося. Підписуйтесь на мій канал, діліться з друзями, для того, щоб у нас росла наша спільнота. Бо, звичайно, ну, мені дуже приємно кожен коментар, кожна нова людина –
Я дуже насправді стараюся і з душею записую кожне відео. Просто так, щоб записати, я не роблю. Тобто я дійсно роблю з душею, бо мені це подобається. Тому приєднуйтесь, дуже вам дякую. Пишіть коментарі. Ну і що? У мене пуста чашечка, але до наступного чаю.